0-0. Лиш начал. Так, 3-1. Червона. Ні, ось це ми 1-1. Наші з жовтим. Андрій, а ти... Голова щось. Що? По голові получив. Що в першій грі. Якщо другий не грав вже? Грав, але так. Володіла голова. Видео, видео, да?
Yeah.
Там ти бив? Ти бив? Головою ти бив? А хто? Хто бив головою там? Ніхто? Та вони навіть не б'ють. В цьому вийшов на першій минуті один на один і не забив. Вже 16 зіграли. Скільки? Минут 16 зіграли. 17 минута. Ця, да? Да. Thank you.
Що ти робиш, Андрій? Андрій, що ти робиш? Куди ти даєш? Що ти хотів дати? Thank you.
Андрій! Ближе!
А на той стороні? Знаю там. Да. Вадим, как там закончили вы? 4-0. 4-0. Ага. Давайте, разыграйтесь. Пишли, попробуй. Мишанька, давай, разбирайся, разбирайся. Миша, Миша. Нормально, да, Миша? Кира! Кирилл! Кирилл! Миша, куртку там вы. Нет.
0-0, да? 0-0, да? 0-0. Уже все, время. Да, где? Точно? Время! Це футбол. Це футбол. Це 40+1, 40+2, да? Суддя добавляє 2-3 минути обично. Зараз 40+1, 40+2. Да, йод. Пустив? Пустив, Тьома. Все вже. Блять. Все, не можем.
А? Да, конечно. Thank you.